численних об'яв та різнокольорових рекламних банерів на вулицях Дніпропетровська хоч греблю хати. Інколи вони з'являються у зовсім не призначених для цього місцях, чим, власне, дратують городян. Рекламне об'явлення портить внешній від міста? Они мне уже в печенках. Но если оно в актуальном месте наклеено, то почему бы и нет? Да, конечно, мне не нравится. Старый город, зеленый, мне больше нравился. Лучше пусть деревья сажают. Активисты молодежной областной ради запропонували альтернативу. Замість реклами та об'яв – роздруківки з віршами українських поетів. На їхню думку, це сприятиме популяризації української літератури та читання взагалі. Мешканці скептичні. Мовляв, на мистецтві комерцію не зробиш, то й грошей на це не знайдеться. Я думаю, за них не заплатять стільки грошей, щоб навісити на весь город от красиве там произведення іскусства. Утім, популяризатори літературного слова заробляти на цьому не збираються. Хіба що збирати подяки. Розпочали з громадського транспорту. Тепер у маршрутках і автобусах можна читати рядки з найвідоміших творів українських митців, розглядати портрети і згадувати біографії. Ця акція будет проходить на протяжении долгого времени. Это играющая акция в несколько этапов. Сегодня это первый этап. То есть мы сами выбрали стихотворение. Будем вешать стихи украинских поэтов. Начиная от Лесі Українки, заканчивая Ліною Костенко, Тарас Шевченко, Котляревський. Следующим етапом это будет выбор голосования, что бы хотели жители города. Будем в інтернеті популяризувати этот вопрос. Перші читачі ініціативу оцінюють по-різному. Я думаю о своем маршрутках. И никогда не читаете, что тут? Нет. Ну, а сейчас что думаете? Ну, в принципі, я думаю, це стоїть зняти, якщо чесно. Цікава ідея, ну, корисна. Я думаю, що нашій молоді потрібно такі речі, таке місце, де треба чимось зайнятися. Не тупо стоять там за сенаті, бо думати якісь лихі речі, а відволікатися на таку високу річ. Наповнити поезією планують більше 20 міських маршрутів. Трохи згодом – електротранспорт і підземку. Шанують таким чином не тільки класиків, а й талановитих сучасників. Юлія Трофімова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.